Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання уряду України. Для уряду ключовим пріоритетом залишається відновлення енергосистеми, її стійкість та підготовка до зими. Особливу увагу приділяємо Харківській області та місту Харкову. У бюджеті міста на підготовку до опалювального сезону передбачено 2 мільярди гривень. Уряд сьогодні виділяє для Харкова та Харківщини додаткові 2,5 мільярди гривень. Це будуть кошти на відновлення енергосистеми регіону, міста, на встановлення когенераційних установок, блочно-модульних котелень та газових генераторів. Тобто це кошти для того, аби взимку жителі Харківщини мали світло і тепло. На центральному рівні ми продовжуємо активні заходи з децентралізації енергосистеми. В основі цього плану два принципи. Перший – це доступність енергообладнання для людей, ОСББ, громад та для бізнесу. Другий – це спрощення підключення та експлуатації цього енергообладнання. Цього тижня Національний банк України у спільній роботі з урядом зробив декілька важливих кроків, які збільшують можливості банків для кредитування проєктів відновлення та децентралізації енергетики. Нові положення підвищать доступність кредитів на енергообладнання для українських родин, а також для малого та середнього бізнесу. Наприклад, відсоток 13,5, застава лише обладнання, яке купується, і ще цілий ряд нововведень. Даємо можливість людям і бізнесу поставити собі сонячні панелі, накопичувачі електроенергії, когенераційні установки. Таким чином вони забезпечать електроенергію себе і допоможуть нашій країні вистояти в битві за світло і за тепло. Всі ці кроки та програми уряду з відбудови енергетики підтримують і наші міжнародні партнери. У Берліні завершилась третя конференція з відновлення України. Наша команда на чолі з президентом Володимиром Зеленським отримала дуже практичні результати. Загалом було укладено більше 100 міжнародних угод. Це проекти в енергетиці, оборонній промисловості, відбудови соціальної та критичної інфраструктури, відновлення економіки. Їх оціночна вартість, за даними німецької сторони, близько 16 мільярдів євро. Почнемо з енергетики. США нададуть 824 мільйони доларів на підтримку енергетичної інфраструктури України. Підписано угоду з Німеччиною на 30 мільйонів євро для підвищення надійності нашої енергетичної системи. Світовий банк надасть додатковий грант на 47 мільйонів доларів, який буде спрямовано на закупівлю теплового обладнання для Харкова. ЄС надасть додаткові 1000 генераторів, а також сонячні батареї. Це підтримка наших зусиль із децентралізації енергосистеми. Підписано меморандуми з багатьма провідними компаніями щодо децентралізованого виробництва електроенергії, збільшення використання відновлювальних джерел енергії, впровадження енергоефективних технологій, розбудови розумних мереж та відновлення гідроелектростанцій у сфері фінансів та економіки. Ми вперше на міністерському рівні провели засідання мультидонорської координаційної платформи, розповів міністрам фінансів наших країн-партнерів про потреби України та інші виклики. Маємо чудову координацію. Дякую партнерам. До кінця червня Україна отримає ще 1,9 мільярдів євро бюджетного фінансування від ЄС. США разом з Україною опрацьовують виділення 7,8 мільярда доларів бюджетної підтримки, а також 1,5 мільярда доларів для економічного відновлення. Підписали з Європейським Союзом перші гарантійні угоди на суму 1,4 мільярда євро в межах інвестиційного компонента програми Ukraine Facility. Започаткували альянс стійкості малого та середнього бізнесу для України. Це зобов'язання з підтримки нашого малого та середнього бізнесу на понад 7 мільярдів євро. Разом із партнерами започатковано Skills Alliance. Мета цієї ініціативи – надати можливість перекваліфікації десяткам тисяч українців. Запланований бюджет – 700 мільйонів євро на 3 роки. Американська DFC оголосила про фінансування для страхування ризиків на 350 мільйонів доларів. Це дасть більше іноземних інвестицій у нашу економіку. Україна отримає грант від Міжнародного банку реконструкції та розвитку на 230 мільйонів доларів для вдосконалення морського і залізничного сполучень. Провідні світові компанії та бізнес-асоціації з США, ЄС, Канади, Великої Британії, Норвегії створили консультативну раду бізнесу для збільшення інвестицій в нашу країну.
Крім енергетики, фінансів та економіки, ми також мали багато інших домовленостей та проєктів. На відновлення і розвиток охорони здоров'я виділено понад 185 мільйонів євро. Укладено угоду між Україною та Банком розвитку Ради Європи на 100 мільйонів євро. Було також підписано угоду з Європейським інвестиційним банком на 100 мільйонів євро для модернізації соціальних послуг та відбудову критичної інфраструктури. Ми продовжуємо залучати фінансування від партнерів для відновлення житла українців. З Банком розвитку Ради Європи підписано угоду на 100 мільйонів євро для продовження програми нашого уряду «Є відновлення». Сумарно на відновлення зруйнованого житла підписано угод на майже 260 мільйонів євро. Ще один компонент – безпека і посилення нашої протиповітряної оборони. Німеччина, Нідерланди, США, Норвегія, Данія, Італія, Естонія та інші наші союзники передають нові системи, радари, ракети, аби ми могли захищати наше небо, наші міста та все те, що зараз спільно відновлюємо. «Укроборонпром» і «Рейнметал» відкрили перший в Україні цех з ремонту бронетехніки. Наступний крок – ремонт танків в Україні і локалізація виробництва бронетехніки «Лінкс». Ми вдячні канцлеру Олафу Шольцу та німецькому уряду за потужну організацію і підтримку. Вдячний нашим партнерам. Дякую президенту України Володимиру Зеленському за особисте лідерство під час конференції. Дякую всій нашій делегації, дякую, шановні міністри, члени уряду, за наполегливу роботу і хороші результати. Дякую всім, хто захищає Україну, хто навчає, хто лікує, рятує, робить все заради нашої перемоги, відновлення і розвитку нашої держави. Дякую за увагу. Слава Україні!